рак – це не вирок, його можна перемогти. Під таким гаслом ось уже рік працює унікальна кіберклініка «Спіженка». За цей час у Центрі радіохірургічної онкології до життя повернуло близько 300 пацієнтів. Та насправді річні здобутки клініки набагато більші, розповідає її засновник. Адже сьогодні фахівцям центру вдалося опанувати лікування пухлин головного та спинного мозку, хребта, легенів, печінки, нирок, підшлункової залози та простати. Сьогодні ми можемо твердо сказати, що Україна – перша країна в Східній Європі, яка широко, я на цьому роблю наголос, застосовує радіохірургічні методи лікування онкологічних захворювань. Найсучасніша технологія кіберніша, яку застосовують у клініці, дозволяє без хірургічного втручання, без болю та дискомфорту вилікувати рак. Одужання передбачається у 98% випадків на першій та другій стадіях захворювання. Знищення раку забезпечується дією високої дози радіації на пухлину. Операцію проводить роботоподібна установка «Кіберніш», яка працює так точно, що ліквідує лише уражені клітини організму і не пошкоджує здоров'я. В течение 2 часов я лежал на столе, вокруг меня вращался робот. В течение этого всего времени я ничего не чувствовал. Меня не ограничивали ни в питании, ни в отдыхе. Ну а сегодня я себя чувствую прекрасно. Найкращими подарунками до першого ювілею, розповідають у клініці, стали слова вдячності їхніх пацієнтів за повернуту віру, надію та любов до життя.